Ізраїльська компанія «Ювіж» оголосила, що розглядає концепцію, коли баражуючі боєприпаси запускаються безпосередньо з інших безпілотних літальних апаратів. «Ювіж» відома своїми баражуючими боєприпасами типу «Хіро». Після укладення нової угоди з американською оборонною компанією SAC 27 березня цього року збільшила свої виробничі потужності для виробництва дронів камікадзе типу Hero 120. Про це повідомив керівник компанії Істік Хубера виданню Breaking Defense. Зокрема, він підкреслив, що перемовини тривали 8 місяців, і завдяки угоді з'явилася можливість значно розширити можливості швидкого реагування для клієнтів американського підрозділу Ювіжн USA. Навіть більше, хоча в США вже функціонує підприємство «Ювіжн», угода з СААС спрямована на створення повністю незалежного внутрішнього у США ланцюжка постачань. І хоча укладена угода стосується виробництва баражуючих боєприпасів «Hero 120», проте також є можливість виготовлення як меншого варіанта «Hero 30», так і більшого дрона камікадзе «Hero 400». Про зацікавленість цими дронами американськими силами спеціальних операцій та морською піхотою повідомлялося ще у 2019 році. В той же час у «Ювіжн» зауважують, що сили спеціальних операцій Сполучених Штатів вже використовує варіанти «Hero 30» і «Hero 120». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!